заморені горем. Трагічна історія родини Хаборів з Чернівців. Валентина Хабора кілька тижнів живе в Альтанці поряд з домом. Хати вже немає. Її знищила пожежа. То собі сідаю і сплю, і дежурю цілу ніч. Та це не єдина біда, яка спіткала родину. Сім'я Валентини Хабори зазнала тяжких втрат двічі. Спершу загибель невістки, тепер нищівний вогонь. Емоційно, зі сльозами на очах жінка розповідає команді С-4 про те, як їх життя перетворилось в тяжкі муки. А це все горіло, ну все, і впало то, впало це, впало. Кажу, Боже, таке ще не бачили люди, добре, що так горіло. Все, це все, геть. А ці старі проводки, а це все, бачите, тут замкнуло, то того замкнуло. Розповідає, що після смерті невістки, яка трагічно загинула від снаряду росіян, коли везла допомогу на фронт, піклується про своїх онуків та намагається бути для них мамою. Я ніколи не хотіла, щоб мені допомагали. Діло в тому, що мене син на війні вже з 14-го року. 14-го року він. І він керує батальйоном. Він такий нормальний. Я не можу говорити це по телевізору. Але я з ним гордюся. У мене син дуже добрий. Справедливий. Всі знають у школі, що він мені, який у мене син. Каже, що син тяжко переніс втрату дружини, а після пожежі було ще складніше. Валентина зауважує, головне, що усі документи вціліли та онуки живі, то от все решта з часом відновлять. Зараз просить допомоги. Коштів, щоб якось почати відновлення дому, критично не вистачає. Небайдужі створили рахунок для збору допомоги. Заяву, щоб хочу, щоб помогли, бо хоч це, то вони десятим, каже, де ж ви були, чого ж вони прийшли, то треба було це раніше прийти, як це, я кажу, я вже не знаю, де ті двері сутворять, просто мені на все благодаря Ларисі Валентині, благодаря Анжелі Ріворні, директору, вони мені допомагають, я не маю що сказати, вони добиваються, щоб мені чимось не будуть допомогти. Валентина запевняє, їй тяжко. І щиро дякую за кожну надіслану їй гривню. Євген Пасалюк, Роман Олійник, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал С4.